Сьогодні в Україні вшановували учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня, 31 рік тому, останні підрозділи радянських військ залишили територію Афганістану. За офіційними даними, під час тієї війни загинули більше 3 тисяч українців. Про спогади ветеранів розкаже Світлана Шакера. Щороку 15 лютого лозівчани збираються біля стели загиблим в Афганістані. Всі вони земляки, товариші по службі. Усі 18-річними призивалися на строкову службу до прикордонних військ, а далі – Афганістан. І через 3 десятиліття вони вітають одне одного «бача шураві», що означає «браття», та діляться спогадами. І під обстріл попадали, всяке було. Коли зупиняється колона і сильно прижимає огнем, приходиться відбиватися. Ось це найсложніше, коли зупиняється і йде такий обстріл, коли голови не підніміш. Основне спасіння було – це вертольоти, які все время курсували і охороняли. Дехто й досі не може забути афганські піски, у яких шукали міни, йдучи поперед колони. Всі страдали. І люди, і собаки. Ну, поляки нос забивався пилью. Як вона буде шукати? Ну, поначалу іще, а потім вже все. І жарко, і забувається. Ну, з пилью. Потім вже як? Сам щупом іщеш. Замість собаки. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятної стели колишні воїни принесли квіти. Сьогоднішній день ми вшановуємо все тих, хто не повернувся із тих боїв. І дякуємо всім тим, хто разом із нами продовжує укріплювати нашу державу. Біля 12,5 тисяч харків'ян пройшли через Афганістан. Ну і, звичайно, втрати, які понесла Україна, вони непомірні. На жаль, і сьогодні проходять бойові дії. І ми повинні зробити все для того, щоб мир став на нашій країні. Для того повинні об'єднуватися, для того ми усі разом. І тут, і сьогодні, і завжди у повсякденному житті. Минулого року лозівські родини воїнів-афганців отримали ключі від нових квартир. Сьогодні державними нагородами вшанували 19 ветеранів з усієї України. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область.